Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дирижабля. Сьогодні ми разом з вами дізнаємось, чим небезпечні холодильники. Блукатимемо спогадами свого найбільшого ворога. Та й в принципі дізнаємось, що сталося з землею після ядерного вибуху. Тому сідайтесь чи влягайтесь позручніше. Беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був Fallout 4? І так, все правильно. Я обіцяв, що я пройду асасинів, але я ж не казав, що я їх пройду одразу. У сьогодні ми будемо дивитися на ще один шедевр від Bethesda, який створений на тому самому двигуні, та й в принципі, по суті, це та ж сама RPG-шка. Коротше кажучи, спочатку я думав, що ми будемо розглядати Skyrim трошки в іншому сеттингу. Проте я навіть уявлення не мав, наскільки ця гра мене насправді захопить. Тому що блудити містами, які не так давно були розвалені через атомні вибухи, виявилось набагато атмосферніше, аніж ходити по Скайріму. Одразу зізнаюсь, це перший Fallout, який я взагалі граю в своєму житті, і він дійсно мене вразив. А чим же ж мене вразив Fallout, я вам розповім в наступних 10, 15 чи 20 хвилинах. Як ви знаєте, я ніколи не пишу сценарій до свого відео, тому я не знаю насправді, яким довгим вийде це. Проте, я хочу сказати вам, що в кінці буде інтерактив. В чому він буде полягати, дізнаєтесь в кінці, або перейдіть за оцим от тайм-кодом. Головне би я про нього не забув, а таке може бути. Отже, давайте перейдімо до сюжетної лінії Fallout 4. Із самого початку ми бачимо катсцену, яка каже нам, що війна ніколи не змінюється. Також ми з'ясовуємо, що наш головний герой, герой, якого ми зараз будемо створювати, вже був на війні. Підійшовши до дзеркала, починаємо кастомізувати свого головного героя, і я зробив собі діда. Назвав його Культивар Кхан, тому що а чому би і ні? Далі йдемо просто обслідувати будинок до моменту, доки до нас не приходить якийсь продажник з того самого Vault Tech, який починає розказувати нам, які Vault Tech класні і взагалі які вони прекрасні і все буде добре. У нього ми маємо розподілити свої характеристики, які будуть впливати на наше проходження. Нам дається певна кількість очок, які ми маємо розподілити по характеристикам. І я насправді зробив просто себе. Мінімально інтелекту, трошки витривалості, трошки харизми, трошки туди, трошки сюди, трошки сили. Коротше, культивар Кхан ще той бевсь. До кінця обслідувавши будинок, ми знаходимо нашого сина. І виникає декілька запитань до дружини. Тому що я, що моя дружина, доволі світлі люди, скажімо так. А дитина, трошки сусідська, походу. Як би там не було, та дитина в нашій хаті, і ми маємо її заспокоїти. Як мінімум для того, щоб вона не плакала так голосно, і щоб не мішала нам дивитись телевізор, а дружині читати газету. І все вроді класно, і все вроді прекрасно до одного моменту, доки не починає диктор на телевізорі казати, що, трошки почалась атомна війна. І тут ми чуємо всім нам, на жаль, знайомий звук. Звук повітряної тривоги. Саме тому ми відправляємо у сховище, і я нагадую, що бережіть себе, вам треба завжди при звуку повітряної тривоги йти в сховище. Будь ласка. Дружина бере дитину, і ми прямуємо в то саме сховище. І добігши до воріт, через які впускають в то саме сховище, ми бачимо, що продажника аж ніяк не впускають. Ми потрапляємо на платформу, яка веде до сховища, і перед тим, як спуститись, ми бачимо, як на наше місто падає атомна бомба. По суті, вже отримавши таку непогану дозу радіації, тому що ми вибух вже побачили, ми спускаємось в то саме сховище, яке має нас врятувати, по ідеї, від того, що ми вже і так маємо. Принаймні мені так здається. Там переодягаємось в таку от піжаму, яка мені ніколи не подобалась і ніколи, напевно, що не сподобається. Тому що це таке? Це ж, блядь, незручно. Це просто суцільний костюм, який, важко знімати, коли, наприклад, йдеш в туалет. Як би там не було, рухаємось далі і проходимо в кімнату, в якій має проводитися так звана деактивація. І буду відвертим, деактивація проводиться. Правда, деактивація нашого організму як такого, тому що нас, сука, заморожують на 200 з чимось то років. Я так подумав, наш персонаж схожий на оце, знаєте, м'ясо, яке вже старше, ніж ти, але воно лежить в морозилці, і ти такий, я ж його викидати не буду. Чисто з поваги до віку викидати не буду. Як би там не було, Vault Tech всіх наїбали, тому що ми мали в тому сховищі
речі жити, а не просто існувати в оцій от кріокамері. До речі, наша дружина взяла з собою кріокамеру дитину, саме тому ми можемо бачити її навпроти себе. В подальшому це зіграє свою роль, адже в якийсь момент нас просто розбудили. Ну тобто тиск в камері впав і ми прокинулись, якраз для того, щоб побачити, як якийсь тіп в халаті і якийсь тіп в шкіряній куртці із такими от шрамами вбивають нашу дружину і забирають нашого сина, якого звати, до речі, Шон. Ну і в загальному так і починається сюжет нашої гри. Ми прокидаємось з тої кріокамери і починаємо досліджувати те сховище. Знаходимо зброю, розбираємось з тарганами, які на нас нападають, і чомусь вони розміру, блять, бультер'єра. І прямуємо назовні для того, щоб почати шукати свого сина. Скажу відверто, атмосфера пригнічує. Ситуація, яка склалась, взагалі піздець. В пошуках хоч якоїсь інформації прямуємо назад до свого будинку для того, щоб там зустріти друга, якому не страшна ні радіація, ні взагалі ті всі роки, які пройшли. Саме нашого дворецького Котсфорта. І це робот, який дотепер доглядає нашу галявину, яка, в принципі, вже вигоріла. Я скажу так, цьому роботу потрібно трошки поправити кришку, тому що щось трошки протягує з його голови. Та й свист чути непогано так. Коротше, він нам розказує, що з моменту, як попадали бомби, пройшло 220 років. І він дуже радий, що він може з кимось хоча б поговорити, тому що він не говорив ні з ким 220 років. Ну, може, трошки менше, тому що все ж таки рейдери, все ж таки там всякі різні ходять, але, ну, не розумію, насправді, як так сталося, що ця от частина міста не досліджена і взагалі нашого Котсфорта не розібрали на деталі, але ну вже хай буде. В пошуках хоча б чогось корисного для нашої подальшої подорожі просто обслідуємо це місто. І за наводкою від того самого Котсфорта ми прямуємо в наступне більше трошки містечко, де можна знайти хоча б якусь інформацію, ну і щось поїсти там. І мушу сказати, що це зроблено доволі непогано, тому що ми знаходимо гараж, ми знаходимо заправку, там знаходимо цього собаку, якого сценаристи вирішили назвати як собака м'ясо. Ну, в принципі, вони праві, але чому не Дюк, Рекс, Пекс-фекс. Вибачте. Ну і поки ми прямуємо допомагати людям, які застряли в будинку і яких зараз атакують рейдери, хочу сказати, панове, там на телеграм-каналі моєму трошечки зовсім не вистачає для того, щоб нас було там хоча б сотня. Тому, будь ласка, дуже сильно запрошую вас туди. Там багато мемасів, анонси стрімів. Також хочу зазначити, що є ще один канал, на якому публікуються записи стрімів. Тому, якщо вам це цікаво, то переходьте туди. Буду радий вас там бачити. Ну і найважливіше, не забувайте донатити на ЗСУ. Отут є моя банка, якщо ви не хочете донатити на мою банку, то можете донатити на будь-які інші. В принципі, немає різниці. Головне, щоб ви це робили. Ну і якщо маєте бажання та можливість, ставайте спонсором на Buy Me a Coffee чи YouTube спонсорстві, або просто закиньте донат на банку, який можете знайти в закріпленому коментарі. Це дуже допомагає розвивати цей канал. Так, саморекламою ми закінчили. Саме тому зараз починаємо відбуватися від рейдерів. І ні, це не оці от, що ви могли подумати, рейдери, оті, що скачуть на машинах, ні. Ці напівголі бігають з пушками і стріляють все, що тільки може рухатись, тому що їм весело так стає. Ну, бо іншої причини, чого вони такою хуйньою займаються, я не знаю. Коротше, відбиваємось від тих неандертальських бевзів і прямуємо до тих людей, яких ми, в принципі, врятували. Вони розказують, що рейдери – це не найгірше, що може статися в оцій от місцині, ну, тобто в пустощах. Правильно казати, в пестощах. Я думаю, ви розумієте, автор залежний від каламбурів. Тут неможливо було обійтись без цього. Але, ну, погодьтесь, пустощі – це сильно. Також їхній лідер розказує нам, що він мінієтмен. Ану, почекайте секундочку. Роман, не можна так називати людей? Та що ти переживаєш, блядь? Ну, мінієтмен та мінієтмен. Хто там буде дивитися? Мінутмен, не мінутмен. Сосе, та й добре. Боже... Дай мені сили. Коротше кажучи, оцей от любитель перекусити за хвилину розказує нам, що тут бувають і монстри, тому що радіація подіяла на взагалі на всю фауну, яка існує на землі. І це логічно. І для того, щоб такий бевз, як я, який допомагає людям просто так, міг захистити ще когось, він нам показує, де можна знайти силову броню. Проте в цієї силової броні є одна проблема. В неї немає батареї живлення. А це, якщо що, маленький атомний реактор. Ха, давно мене тут не було, але я поясню. В цьому всесвіті атомна енергетика пішла трошки іншим шляхом. Вони змогли зробити маленькі атомні реактори, і тепер кожен маленький атомний реактор може живити, наприклад, або силову броню, або будинок. Саме тому це логічно пояснено, що оцей будинок живився від оцього от реактора. Душний Роман свою доповідь закінчив. Дякую. Саме тому ми спочатку прямуємо в підвал цього будинку для того, щоб дістати реактор, а потім на дах цього самого ж будинку, тому що...
Тут в'їбався вертольот Братства Сталі. А Братство Сталі – це така воєнізована штука, яка досі використовує ті костюми. І вони чомусь залишили той костюм без нагляду. Хоча він дуже старий і ржавий, але яка різниця? Це, їбать, силовий костюм з атомним реактором. Засуджувати ми їх не будемо. Сказати, що я їх розумію, теж не можу. Коротше, вставляємо цей міні-реактор в броню. І тепер беремо міні-ган, тому що треба відбиватися від рейдерів. І ми тепер, блять, переносний Чорнобиль. Відстрілявши всіх рейдерів, бачимо, що на нас нападає якийсь не до кінця мені зрозумілий монстр, який називається... Мертвокло. Мертвікло, мертвокіготь. Коротше, отакий от чувак з рогами, який доволі великий, і він може тебе напездувати. Проте лише за умови, якщо ти не в силовій броні. А коли ти в силовій броні, то можеш сміливо питатися в нього, де живе його мама. Проте відповіді ти не почуєш. Ну тому що, по-перше, нащо тобі його мама, а по-друге, він не говорить. А якби й говорив, то, ну... Помер би від крінжів від таких питань, йоб твою мать, Роман. Коротше кажучи, розправляємось з тим мертвіклом, прямуємо до Престона, де нам якась жінка з його комуни починає розказувати, що твій син живий, але в тебе дуже довгий і тернистий шлях поперед. Ніби я, блядь, того і сам не знаю. На вулиці, сука, постапокаліпсис. Алло, жінка. Алло. До речі, в кінці своєї розмови вона сказала, що ти принесеш мені якісь хімікатики, то, ну, буде все добре, я тобі все розкажу, що захочеш. Коротше, середньостатистична гадалка. Престон же ж нам розказує, що ми можемо приєднатися до мінітменів. І дає нам завдання, щоб ми допомогли ще одному табору, на який також нападають рейдери. Що я, в принципі, і пішов робити. І пішов на якусь атомну електростанцію, і там почав з усіма стрілятись. Правда, я був без броні, тому що мій атомний реактор сів, а іншого в мене не було. То було доволі важко, тому що я був недокачаний, але я з цим впорався. Також Престон нам розповів про таке місто, яке називається Diamond City, і там ми можемо знайти набагато більше інформації, або хоча б людей, які зможуть нам хоча б чимось допомогти у пошуках нашого сина. На вході в те саме Diamond City ми зустрічаємо отаку от жінку, яку звати Кейт, по-моєму. Я не знаю, я з нею дуже багато не спілкувався, її не впускають в місто, тому що вона написала якусь погану статтю про мера цього самого міста. Мушу ще сказати, що місто знаходиться в середині великого стадіону з американського футболу. І виглядає це доволі непогано, я би сказав. Мер впускає нас, тому що оця от жіночка каже, що ми взагалі-то продажник, який прийшли з місячним запасом їжі, харчів, води і так далі і тому подібне. Зайшовши туди, ми спочатку здороваємось з мером, починаємо з ним говорити, ми такі, типа, дуже всі класні. Він нам розказує, що є такий собі детектив Нік Валентайн, який може допомогти нам знайти нашого сина. Також я попросив вибачення в чувака, який нас, в принципі, туди впустив. Тому що йому тепер догана світить, а ми просто в хату зайшли. І хто тут лох? Знаходимо детективне агентство того самого Ніка Валентайна. І виявляється, що його зараз нема на місці. Але його так нема вже доволі давно. Тобто він десь пропав, і його секретарка просить, щоб ми його врятували. Ми кажемо, що просто так відьмаки нічого не виконують. І вона каже, ти не відьмак, піздуй давай в метро. Приходимо в метро і починаємо розбиратися з різного роду бандитами, про яких і вів в розслідування той самий Нік Валентайн. Ну і що я можу їм сказати? Дякую за автомат з мафії і таку велику кількість патронів до нього. Знаходимо того самого Ніка Валентайна і виявляється, що він синт. Ну тобто не син тебе, а синт. Синтезоїд. Це робот-гуманоїд, який, в принципі, нічим не відрізняється від людини, окрім того, що на нього ніяк не діє ні радіація, ні оці от всі штуки, тобто він може жити в всіх умовах цього постапокаліпсису. Наскільки я розумію, вони і емоції також відчувають, тобто, в принципі, та сама людина. Тільки єдине, що він не їсть і може не спати. Ну, тобто... Тобто, ну... Він не може відчути цей прекрасний смак і запах живчику. І ніколи не зрозуміє, що таке не виспатись. Сука, от я назвав один плюс і один мінус. І що тепер з тим робити? Коротше, він каже, що так, я тобі допоможу, але нам потрібно спочатку вибратись з цього сховища, яке насправді знаходиться в метро. Тому я спочатку сказав, що ми заходимо в метро. Ну, бо ми тут дійсно ходили по метро, по рейках, так далі і тому подібне. На виході ми зустрічаємо, в принципі, боса тої всієї банди, і в нас вийшло його переконати, що він мусить нас відпустити. Та перед тим нас вийшло переконати його дівчину, щоб вона пішла від нього до своєї родини назад. Тому що, в принципі, цим тут і займався Нік Валентайн. Він прийшов сюди для того, щоб забрати звідти жінку, тому що жінка дуже давно не виходила на зв'язок зі своїми рідними. Якби жінка виходила на зв'язок зі своїми рідними трошки частіше,
Було би все заєбісь. А так, вона просто розбила серце якомусь бандитському авторитету місцевому. І він тепер веде зворотній відлік для того, щоб ми втекли. А мене два рази вмовляти не треба. Я не хочу стрілятися з ним, тому що, ну, в принципі, мені він нічого не зробив. Я перебив купу його людей, він мене відпускає. Єбать. Дуже добре, дуже дякую, до побачення. Повернувшись назад в Diamond City, ми йдемо до Валентайна і розказуємо йому, в принципі, всю свою історію. На що він каже, що... Так, все добре, я вам допоможу, все буде добре, все буде заєбісь, не цей, не переживайте. Потім по опису він розуміє, що знає оцього от чувака, в якого є шрам на лиці. І виявляється, що це місцевий житель Келхок. Проте він давно не з'являвся в місті, а нам потрібно обшукати його квартиру. Для того, щоб обшукати його квартиру, ми можемо спробувати взламати його замок, що я не зміг зробити, тому що я не качав той перк, або піти переконати мера віддати нам ключі. І я переконав мера віддати нам ключі. Тобто я просто прийшов до нього, сказав йому, що ну мені дуже-дуже треба, і він такий, та добре, бери. Ну, і він мене бачить вдруге, якщо що. Повернувшись в квартиру Келхога, ми знаходимо таємну кімнату. В тій таємній кімнаті знаходимо Гаррі Поттера, Рона і Герміону. Всі вони прив'язані до крісла, тому що магії не існує. Насправді знаходимо просто секретну кімнату, де є дуже багато штук, які мають аромат нашого розшукуваного Келхога. Саме тому Нік Валентайн каже, ну тут я тобі нічим помогти не можу, тому бери свого собаку м'яса, давай йому нюхати сигарету, і він по запаху від сигарети знайде нам Келхога. Гралось так, заявісь, а звучить як хуєта повна. Якщо що, зараз на екрані ви бачите сценку, людина, яка поставила комп'ютер так, щоб сонце ліпило так в очі, що ніхуя не видно в темних територіях і локаціях. Мені аж друг допомагав цілитись, і я буквально кажу, він сидів зі мною в Діскорді і казав, вправо, вліво, стріляй. Знаходимо приміщення, де в принципі може переховуватись Келхок, і починаємо вбивати всіх синтів, яких тільки там зустріли. Після того, як ми їх всіх повбивали, знаходимо самого Келхога, який каже, що «Я не очікував тебе тут побачити. Я не думав, що хтось зі сховища може бути настільки сильним». І розказує нам, що насправді це все інститут. Інститут – це ще одне братство, дуже-дуже секретне, яке замінює людей з пустки на синтів. Не путати. Не на синтій, а на синтів. І не на синків, а на синтів. Ну, тобто на синтезоїдів. От. Проте він каже, що нічого вдіяти з цим він не може, тому ми починаємо з ним боротися. І ой, блядь, як я матюкав тут просто цього сценариста, який написав це завдання. Ми і так майже весь час бились. Весь час був екшен. Тут можна було би зробити так, щоб ми його можемо вмовити, не битись з нами. Або, в принципі, він сам себе стріляє. Бо, як потім покаже досвід, життя в нього було таке собі. Але ні, ми маємо стрілятися з Келхогом, який, блядь, в певний момент може просто... стати невидимим. А з моїм зором і з сонцем, яке ліпачить тобі в лице, ти не дуже бачиш, що робиться. Тому я тут відлетів десь раз, напевно, що з 20, потім зібрався, добив того Келхога і побіг до Ніка Валентайна для того, щоб розказати, я вбив Келхога, але то не допомогло нам знайти сина. Тому Нік каже, що в нього є знайома, доктор Амарі, яка може прочитати думки Келхога, тобто може прочитати думки і спогади. Тому ми збираємо в кучку все, що лишилось після нашого бою і прямуємо до того самого доктора Амарі. І вона нам показує спогади і життя Келхога. До речі, її мотивація в тому, щоб знайти, де знаходиться інститут, тому що ніхто не знає, де знаходиться інститут в місцевій пустці. Аж ніяк не можу сказати, що Келхога було якесь нормальне життя. В принципі, я не можу назвати життя в от такій от пустці якимось нормальним. Але його історія полягає в тому, що колись у нього був дуже аб'юзивний батько, потім в нього була дружина і донька, яку вбили якісь чуваки, якісь бандити. Він їх всіх повбивав, потім вбивав настільки багато і настільки сильно, що про нього почув інститут, який почав казати, що, ну, типа, ми тебе зараз ліквідуємо, якщо ти не перестанеш нас шукати. А він сказав, що, ну, якщо хочете, я перестав вас шукати, просто найміть мене як свого працівника. Розстріляв трьох синтезоїдів і, ну, в принципі, все. Також ми зрозуміли, що до інституту немає ніякого входу, тому що в інститут можна тільки телепортуватись. Попри все це, ми також побачили сцену, де від нас забирають нашого сина. І ще, що Келхок, в момент, коли ми його вбивали, шукав такого собі науковця. Науковця Вірджіла, який працював на той самий інститут. Саме пошуками Вірджіла продовжуються наші пригоди. І Келхок знав, де знаходиться Вірджіл. І тепер знаємо відповідно і ми. І сказати, що це якесь приємне місце, я не можу зовсім аж ніяк. Атмосферне? Так. Чи приємно там перебувати?
Та ні в якому, блять, разі. Коротше, прямуємо до локації, яка називається Блискуче море. І воно не просто так блискуче. Тому що колись, коли була атомна війна, туди впала бомба, наскільки я розумію. Вона розірвалась, і там немає нічого живого в радіусі, напевно, що кілометрів трьох, хоча мало би бути 15, ну але вже як є. Та пустка, мало того, що кишить якимись мутантами, яких хуй вб'єш, так вона ще й дуже довга. Ну, тобто, потім ми просто користувалися фаст-травелом, але, ну, поки ми не знайшли ніякої локації там, то шукали ми її дуже довго. Виявляється, що на оцій частині пустки навіть хтось живе, і якесь є навіть, чи то братство, чи як це назвати. Це не братство, це швидше секта, яка поклоняється святому Атому. А оселились вони тут, тому що святий Атом саме тут доторкнувся до землі. Ну, і вони кажуть, що ця земля свята. Ну, тобто, Глорі. А так як вони живуть в дірі, то... Це Glory Hall, короче. Хлопці, знайомтесь, Glory Hall Fallout. Та нехуйовий спін-офф би вийшов. Але лідерка місцевої секти каже, що Вірджил з ними не живе. І взагалі, він приходив тільки декілька разів торгувати, насправді він живе ще далі. Ми виходимо ще далі за межі міста. Там зустрічаємо Смертікло, даємо йому пизди, то що нема чого до мене лізти, поки я злий. І знаходимо печеру, в якій знаходимо того самого Вірджила. І він виглядає не отак. Він виглядає як супермутант з окулярами, яких розбиті лінзи. Нахуя він ті окуляри вдів, питання ще то, але мені здається, що він їх просто зняти не може, тому що в нього різко голова виросла. Коротше, розказуємо вже в соте свою історію ще оцьому, блядь, Бевзю. Він каже, що добре, я тобі допоможу, але ти маєш зловити посланця з інституту. Для того, щоб зловити посланця з інституту, от тобі сигнал, пиздуй туди, під, ну, на інститут, ну... На штуку, яка над інститутом. Зловиш сигнал того посланця, вбиваєш посланця, береш цю штуку, її треба якось розкодувати чи щось таке, і тоді приходиш з нею вже до мене. Я все так і зробив. Я знайшов того самого посланця, роздавши йому трошки пемздюляторів, трошки ще роздав його людям пемздюляторів, тому що там виявилось дуже багато якихось людей зовсім незрозумілих. Забрав чіп оцього от синта і відправився до доктора Амарі для того, щоб дізнатися, що з ним взагалі, в принципі, можна зробити. На що доктор Амарі розвела руками і сказала: «Я поняття не маю, що ти мені таке приніс і як його розшифрувати. Проте я знаю людей, які можуть тобі допомогти його розшифрувати, але я тобі не можу сказати, як до них дойти, тому що ти маєш дойти до того, як до них дойти сам». І починає розказувати за якийсь шлях свободи чи щось таке. Насправді про ще одне братство, яке називається Пізземель. А, почекайте, я забув сказати. Після того, як ми вбили Келхога, ми побачили братство Сталі, яке у всій своїй красі, на величезному дирижаблі, який вони... спиздили в мене, прямували над пусткою і висаджували своїх оцих от паладінів. Я навіть одному з них допоміг. Допоміг згоріти, якщо чесно. Коротше кажучи, в мене поки що у тих братств, які я знаю, по одному виконаному завданню. Проте є ще одне братство, яке в англійському перекладі називається Railroad. І їх потрібно ще, сука, знайти, тому що для того, щоб їх знайти, а нам, до речі, про них розказує доктор Амарі, тому що вони мають нам зламати того чіпа. Для того, щоб їх знайти, треба йти по стежці з червоної цегли або з червоного кольору, потім дойти до кінця тої стежки, піти в церкву, до якої та стежка привела, і там ще, блядь, не заблудитись і знайти, куди зайти, для того, щоб знайти ще одну, блядь, загадку, де ми маємо на отакій от штуці написати Railroad. І тоді відкриються двері, і ми пройдемо далі, де нас буде чекати лідер. І ще два члени Railroad. Питання, чи довго вони отак от стоять, оцей з кулеметом, а оці от просто стоять в темноті, знаходиться само собою. При тому, що вона відповідає, що ти взагалі перший чувак, який зміг до нас дістатися. Ми їй розповідаємо, що ми вбили посланця інституту, і тепер хочемо, би вони розшифрували нам того самого чіпа. Вона погоджується навіть нас впустити до себе, і це прекрасно. Тому що тепер у нас є три братства. Насправді, чотири. І от в чому полягає інтерактив. Так як це відео вже майже дійшло до кінця, то я пропоную вам за наступні 48 годин сказати мені, яку кінцівку ви би хотіли побачити в наступному відео. Я ж в свою чергу постараюсь дістатися до тої кінцівки. Ваші варіанти я хочу побачити в коментарях під відео. Буду дуже вдячний за будь-яку активність і розповсюдження, до речі. І так як ще до кінця я гру не пройшов, то наступне відео по ній вийде, напевно, що через тиждень або через навіть два. У висновок до цього відео хочу сказати, що поки що гра мені дуже і дуже подобається. Навіть не сам геймплей, як атмосфера, яка водночас якось дає надію і
одразу же ж її забирає. Ну а зараз же ж хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на BuyMeACoffee та YouTube спонсорстві. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити на своєму екрані. Особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову та Даню Романюка за непомірно великий вклад в розвиток цього каналу. Ну а вам хочу сказати вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні! Шо, а я єблан, де я зберігався? Йобаний рот. Боже, яка хуйня, це піздець. Як, блядь, ну що він нахуй не вдихає, як він, блядь, то, типу, це робить, блядь. Його ж хто розвучив, це ж, типу, ну... Ну це не в плані розробки гри, а в плані його озвучування. А, ну типу, я понял.